Професор, політолог, філософ, завідувач кафедри теорії та історії політичної науки Франкового вишу, а з іншої сторони художник, поет та письменник. Усе це дивовижним чином поєдналося в одній людині – Валерію Денисенку. Життя його обірвалося доволі рано через страшний діагноз, а виставка, яка мала відкритися іще за життя митця, тепер переурочена його пам'яті. Власних картин є набагато більше, адже є багато картин, які Валерій Миколаївич і дарував своїм друзям, і які розходилися по світу. Адже його картини є не лише в Україні, а й в інших країнах світу. І я пам'ятаю, що Валерій Миколаївич, скільки я пам'ятаю, малював завжди. Спочатку це були такі, можливо, несміливі малюнки олівцями, акварелью, фарбою, але це ще виглядало так спочатку, можливо, так несміливо. Для когось батько, для когось друг, для інших наставник. Проте спогади їхні теплі та хороші. Ми були студентами, ми це знали, і такі ходили різні легенди, історії про Валерія Миколаївича. Ми спершу його досить боялися, бо він був строгий викладач, але потім ми його надзвичайно полюбили. І він був унікальною людиною, яка саме могла сполучити це фантазію художника і раціональність науковця. Таких людей є дуже мало, але він саме таким унікальним, він саме таким унікумом був. Рівно 20 років я знав Валерія Миколаївича, і по суті усе наше з ним спілкування, ну особисто для мене це було постійно відкриття якихось нових аспектів, якихось нових талантів Валерія Миколаївича. Тобто він був різносторонньою людиною, тобто, я кажу, і творчою, і науковою, і хорошим він був другом, наставником. Продовжують захоплюватися науковцем та митцем і його колеги та друзі. У кожного свої спільні спогади із Валерієм Денисенком. Кажуть, дружити із такою людиною було за честь. Для мене сприйняття Валери йде через дві речі. Це величезна кількість кольорів, які не просто представлені на його картинах, але які роблять гармонію, які роблять настрій, які роблять відчуття сонця, якихось таких позитивних добрих емоцій. І те, що він любив. Він любив гарні місця, гарні речі, він любив людей, він любив життя. І це передавалося. Ми дуже часто почали їздити кататися на лижах. Валерій Миколаївич був унікальний в цьому плані, тому що він був у чудовій спортивній формі. Він долав такі маршрути, що не кожен підготовлений фахівець може це зробити. Це були походи на Говерлу. Один раз в рік, як мінімум, ми повинні бути були на Говерлі. Плов Валерія Миколаївича і Бограш – це було величезне свято в Карпатах. Дочка митця пригадує, скільки б не питала у батька, що ж зображено на тій чи іншій картині, він ніколи не розповідав. Мовляв, кожному потрібно зрозуміти самотужки. В картинах та в роботах Валерія Денисенка, направду, його душа. Вони промовляють до нас, вони закликають нас до діалогу, до роздумів, до такого німого, можливо, якщо так можна сказати, спілкування. Я дихаю, я живу, я радію. За таким девізом жив та творив Валерій Денисенко. За своє життя чоловік написав сотні картин. У виставку, яка ще понад місяць триватиме у Львівській філармонії імені Скорика, увійшло лише 16 робіт. Усі вони з раннього періоду творчості – 90-х років. Давид Берішвілі, Марічка Драбич, Юрій Яворський, «Правда тут Львів».